Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 4 лютого. Сьогодні у випуску. Чи справді в районах не вистачає коштів на зарплату бюджетникам? З'ясовували на обласній апаратній нараді. Шпундра і бараболя маківниця. У Сумах назвали переможців гастрофесту «Слобожанські смаки». Не лютий, а фестивальний. У Сумському районі стартувала хліборобська пісня. Чи справді у районах не вистачає коштів на оплату праці бюджетників? Звіти керівників райдержадміністрації, а також проблеми земельних відносин на Сумщині та посилення контролю за дотриманням бюджетної дисципліни – ці питання детально обговорили на засіданні обласної апаратної наради. На першій лютневій апаратній нараді обговорюють бюджетні проблеми, що розглядались на обласній колегії 30 січня. Керівник Великописарівщини пояснює, чому при наявності вільного залишку в районі говорять про дефіцит коштів на зарплату лікарям. Станом на 19 грудня виконання районного бюджету зафіксували ми. І в нас не вистачало розчитатися, ще виплатити лікарям заробітну плату, мінус 100 тисяч було. І після цього, після 20-х чисел, надійшло додатково, ну, ми не могли їх врахувати, ці надходження. Підприємства, які були перереєстровані, це Кернел і Сумиагра, вони сплатили майже мільйон. Ми можемо спрогнозувати на 100% ПДФО, яке надходить там від працівників установ, але дуже важко спрогнозувати надходження ПДФО за паї. Керівник області таких пояснень не приймає і вбачає в діях районного очільника певний умисел. Незважаючи на такий високий рівень зростання дохідної частини в минулому році, ну і розширення податкових повноважень в цьому році, у вас дохідна частина 2019 рік в районному бюджеті запланована взагалі з таким символічним показником 1,8%. От, з огляду на заявлений дефіцит коштів на оплату праці працівників бюджетної сфери у сумі 10,6 мільйонів гривень, можна говорити про розрахунок району і в поточному році отримати кошти державного і обласного бюджетів. Я правильно вас розумію, да? У Кролевецькому районі подібна ситуація. Постійне недовиконання планових показників по надходженнях до районного бюджету і раптовий фінансовий стрибок. Бюджет було затверджено в сумі 15,9 мільйонів. За підсумками, обсяг доходу склав 16,0. Тобто перевиконання становило 89,045 гривень. Станом на 20.12.2018 року недовиконання річного показника складало 1 мільйон 111 тисяч гривень. І як ви реакції такі зробили великі наприкінці? Як вам вдалося? Розкажіть нам. Вільний залишок на майже на 5 мільйонів гривень. А залишок освітньої субвенції майже 600 тисяч. Протягом 2018 року на спільному фінансуванні у нас перебували заклади культури з міською радою. На жаль, з другого півріччя виділення коштів міська рада проводила вкрай нерегулярно, і рішення про виділення коштів приймалися в кінці місяця. Це змушувало районний бюджет залишати певний резерв коштів в разі невиділення коштів з міського бюджету. У подальшому розподіленні коштів, в тому числі і субвенцій, будемо враховувати ваш попередній досвід 2018 року. Так що нічого гарного це для вас не означає. У Недригалівському районі ніяк не впораються із структурною та кадровою оптимізацією в центральній районній лікарні. Заявлено дефіцит коштів на оплату праці в сумі 5,3 мільйона гривень, з яких 4,5 – це заробітна плата працівників медичної галузі. Об'єднання відділень, скорочення ліжкового фонду і працівників викликає соціальну напругу, говорить голова райдержадміністрації. Бо місцеві об'єднані громади ще не спроможні на такі видатки зі своїх кошторисів. А в найбільшій громаді району, говорить, відверто не хочуть утримувати ФАПи. Із власних коштів територіальні громади сьогодні ще не готові утримувати районну лікарню. Хоча первинну ланку вони повністю взяли на себе, Вільшанська громада і Коровинська громада, ті ФАПи, які знаходяться в віддалених населених пунктах, щоб приблизити і не відірвати медичну допомогу від населення. Недригалівська громада, на жаль, в цьому питанні не фінансує свої ФАПи належним чином, тільки 150 тисяч передбачили на 2019 рік. Це вимусить нас закривати маленькі ФАПи на території громади, ну а це не зовсім добре для населення.
Микола Клочко говорить, свідомого приховування коштів на місцях обласна влада не допустить. Протягом року місцеві бюджети області взагалі отримали значний фінансовий ресурс, майже 5 мільярдів гривень. Щоб бути точним, 4 мільярди 800 мільйонів. І отримали понадпланові надходження. Я думаю, що громада, яка є ефективною, вона знаходить можливості, як віднайти кошти і отримати більше до бюджету об'єднаної громади. Тому хай не сидять там в Недригайлові, в ОТГ, а працюють над тим. І ми навпаки хочемо наблизити послугу, в тому числі медичну, до конкретної людини, до конкретного мешканця об'єднаної громади, села або селища. Вони працюють навпаки. В Головному управлінні Держгеокадастру говорять, законодавство вимагає оновлення нормативно-грошової оцінки земель, та не скрізь на місцях його готові виконувати. На 103 населених пункти, точніше, укладені договори місцевих органів самоврядування з землепорядними організаціями на залишок території, це 778 населених пунктів, вказані договори не укладені. Відмовки голів сільських рад і територіальних відповідних громад і міських рад саме в тому, що відсутнє фінансування і, крім того, не співпадають межі населених пунктів. Причина такої ситуації – відсутність генеральних планів територій. А норма про введення нормативно-грошової оцінки земель за межами населених пунктів взагалі спричинила ажіотаж. З 1 січня 2019 року вступила розроблена нова нормативна грошова оцінка, яка називається загальнооціночна, всеукраїнська. У нас масово кинулись товаровиробники на замовлення нормативної грошової оцінки. Тобто в день може поступати по 13 тисяч заявок. Найбільший ажіотаж виник на території Сумського, Конотопського, Недригайлівського, Кролевецького та Ромівського районів. Ми зустрілися безпосередньо із працівниками податкової інспекції, тобто ДФС, у Сумській області розпрацювали механізм самих оформування заявок. Голова облдержадміністрації дав доручення протягом місяця узагальнити усі проблеми, пов'язані із земельними питаннями. І про підсумки такого моніторингу проінформувати його особисто. Також на засіданні заслухали питання посилення контролю і особистої відповідальності керівників структурних підрозділів облдержадміністрації за дотриманням фінансово-бюджетної дисципліни. За підсумками перевірок встановлено, що 4,5 мільйони гривень бюджетних коштів використані неефективно. Тетяна Полозова, Євген Сердюк, АТВ. Хід опалювального сезону, очистка тротуарів і дахів від снігу та підготовка до зовнішнього незалежного оцінювання. Питання, які обговорили на апаратній нараді при міському голові. Детальніше у сюжеті. Споживачі послуг Суми теплоенерго та котельні північного промвузла повністю забезпечені теплоносієм. Температурний режим витримується, повідомляють тепловики. Зауважень немає, привинені скарги спільно-житлових квартир, організаціями служб 1580. Виходимо на місця, розглядаємо, вирішуємо питання на внутрігрунтових мережах. В основному йдуть звернення там, де зараз потепліло, почали виконувати регулювання розходу на внутрігрунтових мережах. За словами начальника відділу служби 1580, звернень від жителів міста щодо значних збоїв у роботі тепломережі не було. Це регулювання. Це не пориви, не аварії. На протязі тижня у нас поривів по гарячій і холодної воді, по підземним мережам практично не було. Були деякі по внутрішньобудинковій. Огорожа навпроти торгового центру «Лавина» між тротуаром та проїжджою частиною дороги може з'явитися цього року. Департаментом інфраструктури міста разом з органами поліції було опрацьоване вказане питання з виїздом на місце. Було з'ясовано, що потрібно 45 метрів огорожі, вартість робіт має скласти 90 тисяч гривень, тому вказане питання буде опрацьоване і виконано в 19-му році. Роботи обіцяють виконати до початку травня, а бар'єрне огородження по вулиці Воскресенській буде відновлено вже сьогодні. Оскільки на вихідних був вичищений сніг, через сніг не можна було його встановити. І сьогодні вона буде встановлена. Це 100% і тримаю це на контролі особисто. Харківським регіональним центром оцінювання якості освіти завершено реєстрацію абітурієнтів на пробне зовнішнє незалежне оцінювання. Це тестування проводиться 16 березня і 23 березня. Розподілені предмети саме на ці дні. І тестування це є платним. Проте
опрацьовано спільно із університетом міста Суми, наприклад, вже інформаційно-методичним центром буде проводити спільно з аграрним університетом на їхній базі тестування 23 лютого і 2 березня на безоплатній основі. На сьогодні на пробне ЗНО по місту Суми зареєстровано 929 випускників, а їх загальна кількість складає 1277. Особливу увагу необхідно звернути на очищення тротуарів та бурульок на дахах, наголошує заступник міського голови. Говорить, синоптики обіцяють погіршення погодних умов, зокрема сильний вітер. А там швидкість така, що паде не під самий, скажімо так, фасад, а паде за 5-6 метрів, а то і більше. І ми, на превеликий жаль, маємо ті приклади, лише вони були і в Полтаві, були десь Конотопі вчора, позавчора. Особливо небезпечні місця – входи до магазинів та офісів. По-перше, є постійні доручення департаменту на збивання барулек. Воно вже не цього тижня, не того, що минув, воно постійно, воно сезонно із року в рік. Обслуговуючі організації знають цю роботу в межах своїх повноважень, фінансування, за допомогою там вишок збивають і не лише барульки, очищають сніг там, де можливо. Проблема виникає із застарілими дахами, які неможливо очистити у такий спосіб через вірогідність руйнування покриття. У таких випадках будуть застосовуватися огороджувальні стрічки. Тому сумчан просять бути уважними. Ірина Коплик, Андрій Чешенко, АТВ. До 76-ї річниці завершення Сталінградської битви, найкривавішої баталії Другої світової війни, біля Алеї Слави по вулиці Героїв Сумщини сумські опозиціонери вшанували пам'ять бійців, які віддали життя заради перемоги. Біля монументу збираються представники опозиційного блоку, аби з великою повагою віддати шану полеглим воїнам. Сталінградська битва, яка стала переломним моментом у Другій світовій війні, тривала 17 липня 1942 по 2 лютого 1943 років. В ній загинуло понад мільйон людей. Із кожних 100 бійців, воювавших там, 10 – це були українці. Це около 10%. Руководив Сталінградською битвою наш уроженець України, луганчанин Андрій Єрьоменко. Він від початку і до кінця. І серед 112 героїв Совєтського Союзу, удостоєних в цій битві, 15 – це були українці. Тому для нас це настоящий день пам'яті. Безліч вулиць, площ, парків, названих на честь Сталінграда – у Чехії, Словаччині, Польщі, Франції. Найвідоміші – Паризькі площі Сталінградської битви і станція метро. Сьогоднішня влада все намагається зробити для того, щоб стерти історичну пам'ять. Але ж ми повинні розуміти, що як оцінили тоді цю Сталінградську битву уже майбутні союзники, прем'єр-міністр Великобританії Черчилль, король Великобританії Георг VI, президент Америки Рузвельт, вони говорили про те, що ми прихиляємо свої голови перед мужністю солдат Червоної армії і мирних мешканців. З нагоди пам'ятної дати опозиціонери відновили стенди з портретами героїв, які були пошкоджені вандалами у листопаді минулого року. Наша політична сила вважає, що ніхто не має права розрушати пам'ять героїв-побідителів, які більше 70 років тому принесли мир нашій країні. Тому ми пообіцяли восстановить эти портреты, и мы выполнили свое обещание. Мы по глубокому нашему убеждению, это был безнравственный, низкий и подлый поступок со стороны вандалов, которому нет прощения. Память о наших героев, которые защитили нашу родину в годы Великой Отечественной войны, она священна. Минатимуть роки, змінюватиметься покоління, і настане час, коли зовсім не залишиться живих свідків Другої світової. Тому певні опозиціонери, подвиги героїв, які поклали життя на вівтар перемоги, потрібно пам'ятати. Марина Карпенко, Андрій Чешенко, АТВ.
Шпундра, бараболя маківниця і баба шарпанина. У Сумах завершився різдвяний гастрофест «Слобожанські смаки». Експертна комісія визначила найкращі страви у 5 номінаціях. Як і чим міські ресторани дивували відвідувачів? Дивіться далі. Різдвяний гастрофест «Слобожанські смаки» проходив з 7 по 14 січня. 10 ресторанів-учасників розробили додаткові меню автентичних слобожанських страв. Просто смачна їжа – це круто. Ресторани вже навчилися це робити. Але завдання, що якщо людина приїжджає до Сум або Сумщини, щоб вона пошукала якусь їжу, щоб вона хотіла скуштувати її, щоб це було оригінальне для нашої території. Смак, автентичність та подачу страв оцінювали 5 експертів. Керівник відділу промоції Юрій Гладенко, письменник Владислав Івченко, фудблогер Альбіна Стрілецька, співорганізатор фестивалю Ольга Ковалевська та етнограф Сергій П'ятаченко. Хоча взяти Енеїду, там дуже багато їдять і дуже є багато назв смачних таких страв, які хотілося б скуштувати. Ну, зокрема, ось тут шпундра. Згадана тут серед автентичних страв, там є шпундри з буряками, їв Енеї своїми парубками. Ну, ясно, що і дітям, і вчителям, ну, і взагалі, хто знайомиться з класичною літературою, хотілося б хоч трохи того, що їв Енеї, скуштувати. І от зараз з'являється така можливість. Серед найпопулярніших страв – баба шарпанина, тобто пиріг з рибою, шпундра – реберця з буряком і бараболя – маківниця. Експертна комісія визначила переможців у 5 номінаціях. В номінації «Найкраща страва», тобто це та страва, яка в результаті стала візитівкою цього фестивалю, тобто це знахідка, яку ми знайшли, «Бараболя маківниця», ресторан «Сімбіозі». Номінація «Автентична страва», тобто це страва, яка за старовинними рецептами, яку відкопали, віднайшли, відновили, відреставрували, якщо так можна сказати, «Шпундра», ресторан «Тесто». У номінації «Народний вибір» перемогла кров'янка з тушкованою капустою від «Фемелі». Ресторан «Старий млин» виграв у номінації «Традиційна кухня». А звання «Народного закладу» виборола «Шалена шкварка». Формат отличний, концепція хороша. Таких фестивалів буде, я думаю, несколько на протяжении года. Они будут объединены одним брендом, но в разных концепциях. Наступний гастрофест у Сумах планують провести до Масляної. Тетяна Мостіпан, Євген Сердюк, АТВ. Не лютий, а фестивальний. Саме так називають останній місяць зими у Сумському районі. Причина тому – 43-та хліборобська пісня. Другий тур фестивалю народної творчості стартував у Миколаївці. Наступними, хто покажуть свої таланти, будуть жителі селища Сад, Степанівка, Сула, Юнаківка та Верхня Сироватка. Заснований у 1976 році, фестиваль «Хліборобська пісня» впевнено крокує Сумським районом. Перша зупинка другого туру – в Миколаївці. Потрапити до глядацької зали прагне і давній друг артистів – оцей рудий бешкетник. Пес щиро чатує біля дверей будинку культури увесь час, поки триває святкове дійство. Поки хлопці розминають голосові зв'язки, дівчата приміряють сценічне вбрання і роблять останні штрихи до зачіски. Вигляд усіх має бути бездоганним, бо за мить лаштунки змінить сцена. Найкраще свято, веселе, таке радісна пісня – це душа народу, дійсно. Це крила його, бо від пісні доля світліє і серце стає добрішим. Пісня та хліб визначають душу українського народу. Саме тому підтримку фестивалю надають і аграрії. На превеликий жаль, не в усіх районах Сумщини збережені такі традиції, а от в Сумському районі вони, на щастя, зберігаються. А аграрії доказують кожним роком свою спроможність працювати на землі, доказують свою небайдужість до проблем сільських територій, кожного мешканця сільської місцевості. Миколаївська громада звітує спільною з Яструбинською сільською радою. Першими концерт відкривають аматори сцени Миколаївського будинку культури, народний аматорський хоровий колектив. Серед солістів як досвідчені, так і зовсім юні співочі таланти.
Мені бабуся і мама прививали спів з самого дитинства. У мене вся сім'я співає, навіть моя маленька сестричка. Мені подобається і в хорі, і сольно співати, але коли я в хорі, я відчуваю себе впевненіше, тому що я на сцені не одна і у мене є підтримка. Сьогодні в Миколаївській громаді діє 7 культурних закладів, 6 є художні колективи і одразу 5 приймають участь в фестивалі. Бробську пісню зустрічаємо в об'єднаній громаді вже другий раз. Після об'єднання був проведений капітальний ремонт нашого приміщення, зроблено опалення, тому є можливість зустріти гостей в комфортних умовах, де можна провести фестивалі. Ну, настрій у нас один – перемогти. Бойовий настрій підкріплюють запальними піснями. А мій Петро, сокіл ясний, сокіл ясний, сокіл ясний, ой, мама, що буде, як він мене не візьме. В цьому році в Хліборобській пісні відзвітують 38 закладів культури з 24 сільських рад, в тому числі 6 об'єднаних територіальних громад. Це майже 2000 аматорів сцени. Завдяки децентралізації були зроблені ремонти, причому це майже у всіх селах, де ми буваємо, і безумовно активізувалась і самодіяльність, тобто села оживають. Разом поспівати і посміятися. Для глядачів учасники підготували кілька жартівливих сценок. Одна з них – про знайомство майбутнього невістки із свекрами. Маличко, ти її бачиш? Тебе що, зір мінус 25? Вона тобі в мамки годиться. Не годиться. Вона старша від тебе на 20. Свою оцінку почутому і побаченому, окрім журі, готовий виставити і глядач. Спасибо організаторам за такий прекрасний концерт. У нас село співоче і нам, ми взагалі живемо цим. У нас всі события не проходять без пісні. Ви що, для нас це головне в житті. Душою співає разом з ними, дуже радується з пісням українським, дуже подобається. Справжні таланти, які окрім основної роботи і важкої праці по господарству встигають зробити щось для душі. Саме так говорять про учасників фестивалю організатори. До слова, Хліборобська пісня в Сумському районі відбувається вже в 43-тє. Відкриваємо цей грандіозний районний фестиваль, який поступово перетворюється в такий всеобласний, тому що деякі райони навіть заздрять нам. Хочу передати вам величезні вітання від голови районної державної адміністрації. От Геннадія Володимировича, вам щира вдячність за те, що ви приймаєте нас, шановні миколаївці. Фестиваль завершиться вже за кілька місяців грандіозним концертом у театрі імені Щепкіна. Миколаївці вірять, там обов'язково побачать і своїх земляків. Анна Світлична, Андрій Шишенко, АТВ. А на цьому у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі для вас корисна та цікава інформація. Гарного вам настрою та добрих новин!